Друзі, ну що я хочу сказати? Я думаю, ви краще за мене, очевидно, знаєте, розумієте всі проблеми, пов'язані з українським парламентом, який давно перетворився на закритий клуб мільйонерів, клуб, який грає за своїми правилами, який мало реагує, в принципі, на те, що відбувається в суспільстві. Ви самі бачите, як часто проходять до парламенту люди, які, в принципі, нічого з виявленням народної волі не мають і мати не хочуть. Ви самі бачите, самі розумієте, скільки порушень і маніпуляцій відбувається у нас щоразу на парламентських виборах. Тому як кожна нормальна людина в цій нашій з вами країні цілковито підтримую виборчу реформу і виступаю за пропорційну систему з відкритими регіональними списками. Нам потрібно щось робити з нашими виборами. Це нікуди не годиться, коли українські парламентарі стають парламентарями через купу своїх покупців або через те, що вони купують собі місце в прохідній частині партійного списку. З цього потрібно починати зміни в країні, інакше ми приречені далі ходити по замкнутому колу корумпованості і тотальної продажності наших політиків.